Перше, у нас ситуація, що площа ОТГ становить 90,2 квадратних кілометрів. Це низький показник спроможності, по-перше. Кількість населення. Теж у вас низький показник населення 2261 особа. Далі, індекс частка місцевих податків 6%. Це теж низький показник спроможності. Це по-перше. По-друге, коли створювалася ваша громада і відповідно методики, то спроможність зовсім не здійснювалася, тому що в зв'язку з недоцільністю вашої громади. Так ситуація? Абсолютно ні. Ну як, абсолютно ні. Тоді розкажіть, будь ласка, у вас є центр надання послуг в громаді? Я на це питання вже відповідав. Ну, давайте, щоб громада... Дивіться, я вас те саме, що було у Олега Васильовича, бумажки.